Добрий день лубенчанам всім. Сьогодні, 23 числа, в суботу, ми планували провести гарний захід в дитячому парку, де ми, власне, знаходимося. І, в принципі, все у нас було на мазі готово, за виключенням єдиного, на що ми не впливаємо, це на погоду. В зв'язку з цим концерт рокових команд відмінився і показ спортивних колективів, які повинні сьогодні показові виступи були представити свої. Ми відмінили ще зранку, але деяка частина, як ви бачите, і байків знаходиться тут, і автомобілі, які приймають стрітери в гонках, і позашляховики тут, на місці. Ну, на превеликий жаль, погода не дала нам провести цей захід. Планувалось, і ще сьогодні повинні бути волонтери по захисту тварин з своєю петицією, щоб люди мали змогу підписати прямо наживо це все діло. Планувалося провести ігри з дітьми, планувалися солодкі призи, подарунки, але я так думаю, що цей захід, він відбудеться, але трошечки пізніше. Ми врахуємо моменти погодні. Старші завжди хвилюються, не забувають за менше. Оці всі люди, які приїхали, це єдиномислівники. Якби вони теж підтримують дане мероприятие. І всі дружно вирішили ми до вас приїхати і порадувати сладостями. І от ще один чоловік, який нас підтримав. От. Знайомтесь. Я Артем з Ожиці. Організуємо також, якщо у вас вийде, ми спробуємо якось організувати, зв'яжемося з тобою. В кінці літа у нас буде ще рок-фестиваль. І може вийде також вас туди привезти, і щоб ви теж подивилися на це все. Сладості наші. Це від Олега Валерійовича Закутюри. Він з Ожиці, але він не приїхав, у нього не вийшло. А ми від нього просили. Так що, смачного вам! Все работало.